На Харківщині затримали розбійника, який з ножем напав на продавчиню крамниці та намагався привласнити гроші з каси. Розбійний напад зафіксувала камера відеоспостереження у магазині на вулиці Пушкінській в селищі Мала Данилівка. Сталося це вранці 19 травня. Правоохоронці встановили, що нападник з місця злочину поїхав на автомобілі «Опель». Також поліцейські встановили особу зловмисника та розшукали його. У чоловіка вилучили речові докази. Зловмисником виявився 38-річний харків'янин. За скоєне чоловіку загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.